Шановні друзі, ось порушники. Доброго дня! Що трапилось у вас? Кого рятуєте? Що спасаєте? Чоловіче, прокоментуйте, будь ласка. І це все? На що ви здатні? Ребята, ви бачили, говорили, мужчин боюсь. Пожалуйста. Так що, будуть коментарі? От так, шановні друзі, роблять чоловіки, ви бачили, не міг навіть жодного слова сказати. І так відбувається на будь-якій автівці, коли безпосередньо спілкуємося з порушниками.